Ми зараз з вами будемо говорити про те, що відбувається на окупованих територіях, а і як їх деокуповувати. Це важливо. Павло Лисянський з нами, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Пане Павле, я вас вітаю в ефірі. Да, вітаю вас. Ми починаємо із ситуації на окупованих територіях, а це вже 1/5. Це значна частина території України, яка окупована на сьогодні ворогом. Йдеться і про південь України, це Херсонщина, це частина Запорізької області, на жаль. Я бачив цифру в 50% місцевого населення, які вже виїхали з цих окупованих територій. Це відповідає, за вашими даними, реальній картині? Так, відповідає, приблизно так і є. Там деякі навіть повернулися, якщо ми беремо окуповані території, які не зазнали дуже серйозних пошкоджень. Ну, наприклад, північ Луганської області. Сватове, Старобільськ, Мілове. Деякі люди вже повернулися з Російської Федерації до себе, до домівок. Але це невелика кількість людей. До речі, а чим ви пояснюєте, от ви зараз зазначили північ Луганської області, яка не зазнала там якихось значних руйнувань, зараз те, що відбувається на напрямку Лисичанськ, Сєвєродонецьк, а я вже не згадую про Попасну, тотально знищену ворогом, так? І те, що вони накривають вогнем зараз Бахмут, в тому числі, чому така відмінність в діях російських окупантів? Ну, дивіться, просто там я не знаю чому, може тактично, може стратегічно, тобто там не було або великого спротиву, тобто вони туди просто заїхали, зайняли ці території, а Збройні Сили України там не відійшли, а укріплювалися стратегічно на інших ділянках фронту. Ну, потрібно розуміти, що на півночі Луганської області там великий кордон Російської Федерації, і його фактично, щоб весь перекрити, потрібна дуже велика кількість збройних сил і дуже велика обладнання, а ніякої там стіни або ще щось. Ну, на жаль, ми не збудували на цей час. Пане Павле, що відбувається із так званою паспортизацією на окупованих територіях? Зараз ми з вами вже не про Ордло говоримо, ми говоримо, наприклад, про південь України. Там діють, окупанти діють за тією ж схемою, що і в раніше окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Чи оця паспортизація є агресивнішою, так би мовити? Дивіться, тобто відмінність є в одному тільки, що коли це були окуповані частини Донбасу, Луганської та Донецької областей, вони спочатку оформлювали паспорти ЛНР, ДНР, а потім вже через ті паспорти ЛНР, ДНР, незаконних збройних формувань, видавали паспорти Російської Федерації. І це був певний час і певна процедура, яка затягувала. На сьогоднішній день Путін підписав указ і про видачу паспортів Запорізької і Херсонської областях, а буквально за 3 тижні перед цим він підписав указ про те, щоб спростити видачу паспортів для жителів Луганської та Донецької областей. І в цей же час він підписав визнання паспортів Абхазії та Південної Осетії громадянством Російської Федерації. Ну, тобто теж пройшов там процес паспортизації. Тобто такі процеси йдуть повністю на всіх тимчасово окупованих територіях, не тільки України, а й Грузії, такі самі процеси. Щодо того, як саме вони видають, агресивно чи ні, на сьогоднішній день на півдні України ми бачимо менш агресивний вплив, тому що вони зустріли дуже потужний спротив. На тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей вони теж спочатку починали видавати паспорти через агітацію. Агітували, роз'яснювали, а потім почали погрожувати та репресивними діями видавати ці паспорти. На сьогоднішній день ви самі лучше зазначили, що дійсно там нема населення, а їм потрібно показати перед референдумом, який вони збираються показати, певну кількість громадян Російської Федерації, там фейково, звичайно. Але, тим не менш, вони дуже сильно поспішають. І ще ми помітили таку активність, що вони, скоріше за все, будуть готуватись
запроваджують ще інші документи для того, щоб люди там змогли оформити собі цей додаток державні послуги Російської Федерації. Все до того йде, там проходять певні процеси. Ну, до речі, про ідею провести цей псевдореферендум, ми з вами розуміємо, що він не лише незаконний, а й, ну, по суті, справа його і провести неможливо, тому що люди не підтримують. А вони не відмовилися від цієї ідеї псевдореферендуму? А, дивіться, для території півдня, напевно, вони відмовилися. Тому що вони на півдні не можуть провести його з декількох причин. По-перше, населення не підтримує таку ідею. Ну, тобто, на тлі українських протестів і те, що там відбувалося, неможливо провести такий, знаєте, повноцінний референдум. Псевдореферендум, ви правильно зазначили. А ось що стосується так званих ДНР, ЛНР і Абхазії та Південної Осетії, вони там можуть щось таке влаштувати для того, щоб продати це як внутрішню перемогу цієї війни своєму, ну, своїм громадянам Російської Федерації, щоб показати якесь відтворення. Тому що на сьогоднішній день вони цю дату псевдореферендуму планують провести 11 вересня під час єдиного дня голосування на місцевих виборах Російської Федерації. Просто потрібно розуміти, що місцеві вибори Російської Федерації, там, ну, ціла програма, там вибори губернаторів, вибори в автономних округах, тобто це масштабна для них така подія, що вони хочуть включити і голосування з тимчасово окупованих територіях України. Але я з вами згоден, як правозахисник повністю підтверджую, це злочинна дія, і вона ніяким чином не легітимізує злочинну анексію Російської Федерації цих територій або просто окупацію. Те, що вони це хочуть синхронізувати із виборами в самій Російській Федерації, чи не означає це реалізацію плану, який раніше керівник зовнішньої розвідки Росії озвучив Нарышкін? Це про те, щоб включити окуповані території ОРДЛО в склад Росії? Так, це підтверджує, але нас трошечки обурює такий факт, що поки що вони відокремлюють, тобто, розумієте, в них немає риторики про приєднання так званих ЛДНР у склад Російської Федерації. Відкрили посольства в Москві, ми вже знаємо, де вони будуть розташовуватися, призначили послів, готуються на призначення посол так званих Російської Федерації, так званих ЛНР, ДНР. Вони не говорять про підтримку, фінансову підтримку регіонів Росії, регіонів так званих ЛДНР, розумієте? Вони говорять, що ми закріпимо регіони, щоб вони допомагали через регіональні бюджети. Тобто все говорить, ну, все йде до того, що їх просто можуть прийняти як, знаєте, якогось асоційованого члена, ну, наприклад, там якусь союзну державу, тому що нещодавно там відмітився Дмитро Мезенцев, який привіз 3 мільярди гривень на рублів, вибачаюсь, на підтримку окупаційних адміністрацій. Дмитро Мезенцев – це секретар Генерального совєта союзної держави, яка вважається наддержавним утворенням, яка створена Росією та Білорусією в 1999 році. А ось що стосується півдня, то тут ситуація дійсно така, що вони хочуть ці території анексувати, включити через Крим до складу Російської Федерації. Але ж, слухайте, всі розуміють, що анексія не пройде. Світ не визнає цієї анексії. В цьому, власне, і різниця в термінології. Так, анексія – це те, що з чим світ, ну, погоджується. Свого часу Гітлер анексував Австрію, до прикладу. І світ це проковтнув. А зараз світ не погоджується із окупацією Криму. Санкції продовжують діяти. Що вже говорити про там Херсонську область? Зрозуміло, що це... Ну, дивіться, я вам погоджуюсь, але тоді це буде не анексія, а це буде сесія. Це коли частина території держави знаходиться в так званої сірої зони. І ні туди не заходить, і держава не може контроль відновити. Або ми можемо називати це дуже затяжною окупацією окупанта. Ну, що найпростіше, я думаю. Ну, і таким чином нам потрібно буде залучати всі інструменти, в тому числі і військові, для деокупації цих територій і встановлення контролю. Іншого методу в нас немає, тому що ми побачили в 2014 році
коли вони закупили частину Луганської і Донецької областей і анексували Крим. І ми побачили, що сталося через 8 років, коли вони вже пішли далі. Тобто думати, що це, що вони залишаться і зупиняться там, де стоять, ну це сильна думка. Вони підуть далі. Їм не Путіну не потрібна Україна. Але я думаю, що там вже на сьогоднішній день, ось сьогодні є публічний конфлікт Турчака, першого заступника голови Совєта Федерації, і Володіна, голови Держдуми Російської Федерації. Я думаю, що Російська Федерація об Україну розіб'ється як титан і розпадеться. А це важливо те, що ви сказали, щоб у нас не залишалося якихось наївних мрійників, а стосовно того, що Путін от щось захопить і далі зупиниться, а ми тут в Києві продовжимо собі якось мирно жити без цих орків, які виносять телевізори, унітази і розстрілюють людей. Це нереальний сценарій, шановні. Просто от те, про що зараз Павло сказав, це абсолютно нереальний сценарій. І це треба чітко розуміти, щоб не обманювати самих себе. Що вам відомо, от під час цієї так званої паспортизації вони українські паспорти у людей відбирають? А дивіться, там інша процедура. Я детально вивчав, я, в принципі, до речі, ще в 2019 році перших повістав про агітацію цих паспортів ще на Донбасі. Коли ти приймаєш російське громадянство, тебе записують на відео, і відео зберігають. І ти проголошуєш присягу громадянина Російської Федерації. За порушення присяги громадянина Російської Федерації встановлена кримінальна відповідальність. І саме це діє такий репресивний шлях на людину, яка отримала цей паспорт, розумієте? І таким чином, що вони можуть цей паспорт не забирати, але за їх цією присягою людина каже, я обязуюсь там служити Росії, ну і таке інше, так? І таким чином, що якщо людина каже, що вона не викинула там або не відмовилася від українського паспорту, то вони проти неї починають діяти репресії. Тобто, розумієте, репресії не зі сторони України, а зі сторони Російської Федерації. І навіть на Донбасі під час цієї гарячої фази чоловіки в окупованому Донбасі, які не відмовилися від українського паспорта і не оформили російський паспорт, їх не могли мобілізувати, розумієте? Їх там саджали в тюрму, депортували, але не мобілізували, тобто на смерть не кидали. І мені люди дзвонили і телефонували, що ось як карма буває, що я не відмовився від українського паспорта, вони мені мобілізувати тепер не можуть. Тобто це ось дуже важливо, тому що на перший погляд виникає питання, а навіщо їм всіх робити громадянами Російської Федерації? От ми з вами пам'ятаємо, як цей паспорт примушували, виписували Олегу Сенцову, він від нього відмовлявся, паспорт Російської Федерації. Це, по-перше, для того, щоб карати за російськими законами. Але тут виникає питання, а яке це має значення? От вони проукраїнських активістів і так або вбивають, або там кидають на підвали у в'язниці. Та от здавалося б, яке значення? Те, про що ви зараз говорите, це відкриває шлях для мобілізації в російську армію, для того, щоб мобілізувати і погнати на війну з Україною. Я так розумію. Звичайно, ще в 2020 році за результатами примусової паспортизації Російської Федерації на Донбасі в 2020 році був створений повноцінний резерв військовослужбовців Російської Федерації по цим паспортам. Так? І вони, звичайно, забирають цих людей, потім і кидають в м'ясорубки, тобто без законів, без нічого. Це перше. А по-друге, в Російській Федерації серед чиновників є програма, яка заохочує тих чиновників, які впроваджують програми по збільшенню громадян Російської Федерації і особово славянської народності. Тобто в них там є ще такі, знаєте, расистські настрої в Кремлі, і є такий склад чиновників, які опікуються саме цією проблемою збільшення славянського населення Російської Федерації. Це ж ви і я розуміємо, що громадяни України залишаться громадянами України. А вони вважають, що якщо вони видали паспорт громадянина Російської Федерації, то це росіяни, вони їх рахують, і чиновник якийсь в Кремлі приходить і отримує за це премію, що на кінці року я збільшив там 100-200 тисяч громадян Російської Федерації славянської народності. Ось так це працює. Тобто вони крадуть у України не лише активи, не лише зерно, яке намагаються вивезти, не лише метал, не лише обладнання,
а вони крадуть людей. У нас можуть бути якісь рекомендації? Ситуація на Херсонщині, на окупованій, в самому місті є тяжкою. Якщо раніше ще можна було виїхати на підконтрольну Україні територію, то зараз вони поперекривали всі шляхи. І отже, небезпека абсолютно реальна. Людей насильно паспортизують, записують громадяни Російської Федерації, потім мобілізують і женуть вже, даруйте, просто як гарматне м'ясо на війну з Україною. Ми можемо людям якісь поради дати, як цьому пручатися і як уникнути цієї жахливої долі? Так, да, звичайно, є. Тобто потрібно їм казати, в мене неодноразово таке бувало, я рекомендував і це спрацьовувало. Потрібно казати окупантам, що їм потрібно виїхати на підконтрольну територію Російської Федерації до родичів або друзів родичів для того, щоб допомогти дитині або ще щось. Потрібно запам'ятати, що виїзд на підконтрольну територію Російської Федерації, вони не можуть його обмежити. На підконтрольну Україну їм дають команду, щоб обмежили. А на підконтрольну територію Російської Федерації, тобто в Росію, не обмежують. І ще їм потрібно сказати, якщо є діти, сказати, я везу дитину поступати там в інститут або ще кудись. Коли ти переїжджаєш на територію Російської Федерації, можна переїхати в Казахстан, там діє безвізовий режим або там інші є моменти. Ти приїжджаєш в Казахстан, приходиш в українське посольство і попадаєш до себе на родину, на батьківщину. Ось так. Так можна робити і через інші країни, наприклад, Азербайджан. Слухайте, які знущання над громадянами України влаштовує Російська Федерація? Це навіть важко собі уявити. Такий термін, як фільтрація, фільтраційні табори. Вам відомі якісь додаткові відомості, що там відбувається, які порядки там панують? Дивіться, фільтрація – це загальна процедура. Вона складена з трьох складових. Тобто перший рівень, другий, третій. Перший рівень – з тобою провели бесіду, якщо там ти відмовився, що ти не підтримуєш Україну і таке інше, тебе беруть на карандаш і, в принципі, відпускають. Другий рівень, якщо бачать, що ти мав відношення до політичних там партій демократичних або громадських організацій, критикував Російську Федерацію, це тебе забирають на цей фільтраційний лагер. В фільтраційному лагері обов'язкова процедура проходження курсу денацифікації. Курс денацифікації – це примусово політичне перевиховання. Він теж складається з кількох процедур. І фактично оця процедура денацифікації, яка входить в процедуру фільтрації, вона скопійована з китайських шкіл політичного примусового перевиховання. От китайці так знущаються над уйгурами. І там вони проходять такі ж самі процедури наші громадяни. Тобто їм фактично нав'язують і змушують там дивитися фейкові відео, там дивитися, як українська армія там когось вбиває, там звичайних громадян. Тобто розказують такі речі, які не можна на голову надіти, і це все пов'язує з насильством. Тобто через насильство вони намагаються достукатися людині, внушити цю політичну ідею. А третій рівень, це самий найгірший, тебе просто там відправляють, закривають у в'язниці, теж там є така процедура денацифікації, просто що з першим і другим рівнем я спілкувався, з третім поки що мені не вдалося поспілкуватися, мені про це розповідають тільки охоронці з в'язані в ОРДЛО, з якими ми співпрацюємо, і деякі правозахисні організації в Російської Федерації. І процедура там жахлива, це творили таке тільки Третій Рейх при Гітлері. І на сьогоднішній день, коли я це все почув, я вважаю, що Путін – це послідовник Гітлера. Ніяк іначе. Тому що те, що вони зараз творять, там процедури, дактилоскопован видають посвідки фільтрації. Так робили фашисти в концентраційних лагерях. А концентраційні лагері в них теж створені як фільтраційні, тільки в установах Федеральної служби виконання покарань Російської Федерації. Фільтрації вони там піддають людей, які були депортовані примусово з Російської Федерації на віддалені регіони Росії. Тому що перша черга депортованих фільтрацію не попала. І зараз вони це виправляють. Так, ви знаєте, ви порівняли зараз Путіна з Гітлером. Я думаю,
і ще про інше, про те, що мало би бути російським народом, як воно допустило до падіння в таку, ну насправді, в таку, знаєте, я навіть не знаю, як це назвати, історичну яму, насправді, фашизму, та, і це народ, який, ну, те, що мало би бути російським народом, от не можу його назвати народом, те, що мало би бути російським народом, який сам брав участь в боротьбі із фашизмом, із нацизмом в Другій світовій війні, от, ну, вибачте, просто досі в голові не вкладається, просто подумати про маршрут українських громадян, які не хочуть стати гарматним м'ясом проти України. Їм потрібно виїхати на територію Російської Федерації, залишити все, своє майно, свій будинок, роботу, яка у них була, а у когось фермерське господарство, напевно, а переїхати якимось дивом в Казахстан, це насправді, слухайте, ну це насправді депортація народу, та? Знову переїхати, як це було під час депортації в Казахстан, і там намагатися вже без майна, без засобів для існування, якимось чином рятуватись. Це справді фашизм, це сучасний російський фашизм, це нацизм. Що вам відомо про те, що росіяни роблять із дітьми? Яких вони вивозять на російську територію. Як багато таких випадків? Таких випадків сотні тисяч. І зараз мені відомо свіжа інформація про те, що в регіонах Російської Федерації, центральних, це там Московська область, зараз проводяться інтенсивні курси для батьків, які хочуть усиновити дітей з Донбасу. Тобто батьків навчають, що вони повинні розказувати дітям, яких вони встановлюють дітей з Донбасу. Тобто це депортовані діти, і вони їх відразу встановлюють. Навіть під це виправили законодавство. Раніше не можна було росіянам встановлювати дітей не росіян. А зараз можна. Вони виправили там за тиждень закон. Ну, це дуже швидко в їх політичної швидкості, як вони працюють. Вони виправили, зараз віддають цих дітей по сім'ям, і це один з етапів оцієї, знаєте, слов'янської політики. Вони, тобто, в нас забирають там не ресурси, а ще й дітей, тобто, наше майбутнє, нашу молодь вони вивозять, розумієте, і віддають по різним сім'ям. І немає цьому контролю. На жаль, поки що ми не можемо встановити контроль, тому що вони на окупованих територіях творять, що хочуть. Тому я і хочу сказати, що нам потрібно їх деокуповувати. І підтримую вашу тезу, що в Києві не вийде жити спокійно, знаючи, що твориться в Херсоні та на Донбасі. Так? Тому що людина не може функціонувати, організм людини, як звичайний, коли дві ноги ампутовані, розумієте? Потрібно деокуповувати ці території. А щодо депортованих людей, примусової депортації, хочу вам сказати, що в них вже давно діє програма «Соотечественник», за якою вони переселяють русскоговорящее населення пострадянських країн в давні куточки Російської Федерації. Але в останні роки з Донбасу на цією програмою, в тому числі примусово, ну як примусово, вони ліквідували шахти в 2020 році повністю, спеціально. І шахтарям запропонували, хочете, їдьте на Кузбас або на Камчатку, розумієте? І таким чином вони переселювали десь 900 тисяч людей з 2014 по 2021 рік, а потім примусово почали. Тобто їх така свідома політика знищення української нації, української державності, не тільки території, а ще й населення, для того, щоб українців не було зовсім. Оце їх основоположна мета. І ви знаєте, зрозуміло, що вони, оцих дітей, яких вони викрали в Україні, вони будуть виховувати в дусі тотальної ненависті до України і будуть розповідати про те, що тут нацисти зіпсували все життя. Це трагедія. Це справді, це величезна трагедія. Те, що робить Путін, його режим, і те, що мало б бути російським народом, це спроба знищення українців як народу. Та? Це навіть важко собі уявити, що це може бути в сучасній історії, але ми з вами є свідками цього. І, знаєте, я абсолютно підтримую те, що Путін, якщо його не спинити, не зупиниться. От всі шановні кияни, львів'яни, франківці, ви все просто це чітко маєте розуміти.
І так збройним шляхом доведеться визволяти окуповані території. З нами на зв'язку був... Да, просто додам на кінець. Або поєднання з військовим шляхом домогтися внутріполітичного роз'єднання та знищення Російської Федерації як держави у Російську Конфедерацію. Для того, щоб кожен регіон там мав розпоряджатися своїми ресурсами. А Кремля та Москви не було. І такого путінського режиму більш не повторилося. І це можна поєднати внутрішньополітичні процеси Російської Федерації з військовою деокупацією України. Павло Лисянський з нами був, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Дякую, пане Павле. Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.